Підготувати власні кадри, профінансувати навчання майбутніх медиків у Донецькому медуніверситеті порадив гайворонській владі очільник області під час візиту в район. Нині центральна райлікарня відправляє на лікування пацієнтів, яким не може допомогти, в Кіровоград за 170 кілометрів. Підготовка нових кадрів збільшить кількість медиків та зменшить потік пацієнтів до обласної лікарні, вважає Сергій Кузьменко. Зараз в гайворонській лікарні працює більше 40 лікарів та майже 130 молодшого медперсоналу. Ми завжди телефонуємо, ми ніколи людину не відправляємо просто так. Ми телефонуємо, що ми відправляємо, чи можливо тут треба щось зробити. Ми викликаємо консультантів, якщо не транспортабельні. Ну, відмов жодного разу не було. Є державне замовлення, тоді коли держава навчає студента. Да? А є ще штука, коли таке цільове направлення, і можна було подивитися там за рахунок районного бюджету, там виділити якусь невелику суму чи програму, і там вивчити одного, двох, трьох, ну, яка буде можливість. І вони тоді гарантовано повернулися.